Учасниця нашої Еліни Світоліної на тенісному турнірі в Китай China Open Марія Шарапова вже пробилася до третього кола. Чергову перепону четвертій сіяній росіянці спробувала створити Карла Суарес Наварро з Іспанії. Особливо це їй вдалося в другому сеті, коли Шарапові довелося демонструвати свою перевагу лише протягом майже годинного тайбрейку. Однак, враховуючи виграний росіянкою перший сет 6-1, сил для перемоги Шарапової вистачило. У чоловічій сітці лідеру світового рейтингу Новаку Джоковичу також довелося напружитися в другому сеті. Канадець Васек Поспісіл, програвши в стартовій партії 3-6, в другому сеті зробив аж 11 ейсів проти двох у Новака. Втім, три подвійні помилки канадця та два виграних брейки Джоковичем зробили свою справу. 7-5 на користь серба, який вийшов до третього кола.